У селі Шостаки під Полтавою собака ледь не до смерті загриз 3-річного хлопчика. Нині малюку у тяжкому стані із численними ранами. Він поволі одужує. У селі намагаються розшукати агресивного пса. Більше в сюжеті наших кореспондентів. Після 6-годинної операції 3-річний Артемко беззупинно плаче та скаржиться на біль. Хлопчика оперували 3 бригади хірургів. Дитина потрапила до реанімаційного відділення нашого в досить тяжкому стані, тому що мала множинні укушені рани обличчя і кінцівок. Мама хлопчика каже, напередодні дитину забрала до себе свекруха. Саме там все і сталося. Була тут на кухні їсти, я полола огород. І чуємо крик же ж якийсь. Я тож вискочила, вона фата вже малого. А воно вискочили якісь бездомні собаки в яру. А він до козлята маленьких пішов, козлятка були припнуті. Сам же Артемко, опритомнівши після операції, розказує зовсім інше. Це була собака небродача, а сусідська. Вони з мальчиком гуляли, бабушка була на городі. Вони пішли в двір і там покусала та боріта собака. Але чий саме собака напав на дитину, мати не знає. Сусід Микола, наприклад, переконує, його великий пес помер кілька днів тому. Вона малюсенька, у нас більша раніше була собака, а зараз маленька, чорненька, маленька, ну, французький бульдог. Тож тепер за пошуки пса-нападника взялися правоохоронці. В рамках кримінального провадження поліція здійснює заходи, направлені на встановлення собаки, яка здійснила напад на дитину, а також, якщо вдасться встановити, той власника. Чи взагалі з'ясувати, це бездомна тварина або в неї є конкретний власник. А поки що на хлопчика чекає складне і тривале лікування. Медики сподіваються, що Артемкові таки вдасться зберегти зір, хоча б на одне око. Олена Легейда, новини, телеканал «Інтер», Полтавська область.